На західному кордоні перед пунктами пропуску на виїзді до Польщі кілометрові черги. Це сезонне і очікуване явище. Після святкування новорічно-різдвяних свят українці повертаються на роботу до європейських країн. І про ситуацію на кордоні ми розпитаємо в Наталки Волосецької. Наталю, у нас в Києві погодні умови погіршуються. Я так відчуваю, що у вас так само. Я розумію, що дуже важко стояти в черзі, от, власне, за таких погодних умов. Скажіть, як так, що не зробили висновки з того, що ми бачили 2 тижні тому? Адже такі самі черги були. Вітаю, Наталю. На усіх пунктах пропуску на Львівщині, а їх є 6, зараз у чергах загалом стоїть понад 6 сотень автомобілів. Найбільше черг тут, де ми зараз, у Краковці, черга, власне, сягає понад 3 кілометри. І прошу послухати, що кажуть водії. 6 годин майже, дуже багато. Буває година, дві, саме більше, що 9 стояли. А так от сьогодні 6 вийшло. І то думали, що неділя, вихідний, людей не буде, а не так воно. Вже 7 годин десь. Посвяткував, то й назад на роботу. Я вже тепер буду тільки вдома сидіти або на роботі на святки. За денну зміну, а це 9 годин, наші прикордонники пропустили 450 авто, провели переговори з польською стороною, аби ті теж по можливості забезпечили динамічний пропуск. Накопичення прогнозоване, відповідно, збільшено чисельну кількість складу, зміни прикордонних нарядів, зміни митниці, відповідно, і здійснюється оформлення по всім наявним смугам руху. Пункту пропуска Краківець, відповідно, є 4 смуги руху для легкових транспортних засобів. Найбільші скупчення зазвичай на пунктах пропуску Шегині і Краковець, бо звідси по території Польщі найзручніше добиратися до інших країн Європи. Нагадаю, для виїзду до Польщі, крім сертифікату про вакцинацію, треба мати ПЛР-тест або антиген. Їх роблять і на самому пункті пропуску, і перед ним. Пік черг перед пунктами пропуску прогнозують на сьогоднішню ніч і ще на завтра, але скупчення авто можуть виникати аж до кінця тижня. І ще цікава інформація. Днями президент Польщі підписав зміни до законів, які суттєво спрощують працевлаштування іноземних громадян, зокрема українців. Тепер наші громадяни можуть без дозволу працювати у Польщі не 6 місяців, а 2 роки. Для цього потрібно мати лише декларацію про доручення роботи. Тож так виглядає, що черги на кордонах будуть і далі. Наталю. І навіть будуть ще більшими, Наталочко. Дякую вам. Наталка Волосацька про чергу, що радше нагадує величезний тромб, що знову утворився з українців, які їдуть на заробітки за кордон.